День пам'яті жертв голодоморів відзначають щорічно в четверту суботу листопада. Цього року припадає на 27-ме. На початку ХХ століття Україна пережила три голодомори – 1921-го, 23-го, 32-го, 33-го та 46-47-го років. Найбільш трагічним з них виявився голод 32-го, 33-го. Міська влада Сміли запрошує доєднатися до пам'ятних заходів, які відбудуться 27 листопада. О 14:30 – покладання квітів до пам'ятного знаку жертвам голодомору на кладовище Орел. О 15:00 – початок ходи скорботи від виконавчого комітету Смілянської міської ради до пам'ятного знаку жертвам голодомору біля храму Різдва Івана Хрестителя. О 15:15 – мітинг, присвячений вшануванню жертв голодомору. А о 16:00 – учасники заходу приєднаються до всеукраїнської хвилини мовчання «Запали свічку». Запрошуємо всіх бажаючих долучитися до цих пам'ятних заходів. Приєднатися до всеукраїнської акції «Запали свічку» можна, не виходячи з дому. О 16:00 – просто запаліть свічку на своєму вікні. Вони гідні, щоб ми про них пам'ятали.